Що думає про контрабанду на кордоні? Як боровся у цьому напрямку, будучи з партією у Верховній Раді? Дмитро цікавиться. Ми автори закону про заборону вивезення лісу-кругляку. Цей закон дав можливість реанімувати в Україні лісову і переробну промисловість, відновити ці виробництва. На жаль, зараз нинішня влада хоче скасувати наш закон і знову дозволити безкарно, масово вивозити з України ліс, вирубувати від Карпат до Путивля. Тому ми категорично проти цього, бо вони хочуть черговий кредит взяти, а європейці ставлять умову. Дайте нам ваш ліс безплатно, ми будемо його в себе переробляти, а ви, як туземці, нате кредит, потім будете вертати землею і людьми. Я проти продажу землі, я проти продажу лісу і проти продажу людей. А щодо контрабанди, не моє завдання боротися з контрабандою. Там же сидів отой Нефьодов, хіпстер на митниці. По гривні 85 у Іспанію вивезли маски. А в Україні по 100 гривень ті самі маски купують. Чому не відповідають? Де борці з корупцією? Чому всі ці не пишуть, що це корупція? І вони нам розказують, що вони реформатори. Що ти за реформатор? По гривні 85 маски вивезли. В бюджет не заплатили, мито не заплатили, митниця повний провал по платежах. І вони нам розказують, що вони реформатори. Нам не треба такі реформатори. Нам треба реформатори, реформи такі. Я пропоную реформи. Корову в село, роботу в Україну, робочі місця. Оце справжні реформи. А не грабіж серед білого дня і розказують, що вони реформатори. Заберіть собі таких реформаторів. Мені треба іншу політику, щоб люди мали роботу і зарплату в Україні.